Сьогодні маю приємність представити вам пані Світлану Жаб'юк, шеф-редакторку медіахабу «Твоє місто», практикуючу журналістку, керівницю нашої магістерської програми журналістики, а також викладачку предмету журналістика факту. І тема сьогодні буде дуже цікавою, тому що будемо вчитися і дізнаватися щось про те, як виключно від журналістики факту, від фактажу, який наявний, переходити до журналістики рішень, і як створювати конструктивний контент, який може змінювати. Тому дуже дякую найперше всім вам за участь і передаю слово пані Світлані. Всім доброго дня. Дякую, отче Андрію, за представлення. Отож, як і було сказано, сьогодні ми будемо говорити про журналістику рішень, про конструктивну журналістику або про journalism solution, як ще називають цю журналістику рішень. Чому взагалі зараз ця журналістика рішень набуває такої популярності? Якщо ми з вами згадаємо коротко, взагалі для чого потрібна нам журналістика, яка місія, ціль журналістики, що вона робить. Одразу ж скажу, що ми сьогодні працюємо годину, так? Ви про це знаєте, але нагадаю вам. І одразу ж скажу, що я буду намагатись вас залучати до розмови, бо наразі я бачу лише вимкнені камери і вимкнені віконечка. Бачу, наприклад, та отець Андрій мені махає. Бачу, наприклад, Ірину, бачу Наталю, і я би просила когось з вас сказати, яке взагалі завдання журналістики. Неймовірно просте запитання. Особливо, коли відповідь є на презентації, яку ви зараз бачите, так? Нема тут відповіді на цій презентації. Це просто картинка. Чи хтось би хотів сказати взагалі, для чого нам журналістика? Бо враховуючи, що всі ми маємо зараз соцмережі, можливо, вона нам і не потрібна. Ірина може нам сказати? Чи ми вже її втратили? Наталя? Ну, можливо, це все-таки надати правдиву інформацію суспільству. Надати правдиву інформацію суспільству. У нас ще є Святослав. Дякую, Наталя. У нас ще є Макар і Святослав. Можливо, хтось би з вас хотів сказати свою версію. Ну, можливо, донести якусь історію, подати її в правильному руслі, щоб люди зрозуміли і відчули це, якийсь посил, який може журналіст додати в силу своїх навичок. Дякую. Насправді, журналістика справді донедавна була побудована на тому, що ми доносимо людям, інформацію. Вважали, що важливо, щоб ця інформація була там перевіреною, об'єктивною, перевіреною як мінімум в трьох джерелах, так, як кажуть нам стандарти BBC. Тобто ми інформуємо. Ключове завдання журналіста було інформувати. Зараз, в час соцмереж, ми розуміємо, що інформувати можемо не лише ми. Фактично, ми заходимо в таку конкуренцію з усіма, хто зареєструвався в соцмережах, так? І хто може навіть мати швидше інформацію, ніж ми. Умовно кажучи, якщо людина опиняється, стає очевидцем пожежі, вона має всі шанси повідомити про цю пожежу в рази швидше, ніж про це може повідомити журналіст. Якщо людина стає очевидцем ДТП чи будь-якої іншої події, відбувається те саме. Отож, оця наша пряма функція, яка була ще донедавна для нас ключовою, вона однозначно мусить змінитися.
І це якби стало таким великим поштовхом для журналістів думати, а чим ми тоді цінні для суспільства? Чи ми взагалі потрібні суспільству? Бо якщо вже написали і про ту пожежу, і про надзвичайну подію, чи навіть, скажімо, сьогодні, так? Верховна Рада, якщо ви стежите взагалі за новинами, а ця новина, вона зачіпає і мене, і я думаю, вас також, заборонила використання поліетиленових пакетів. То що в таку новину? Якщо ви вмієте якимось дивом реагувати в нашому чатику, або піднімати руку, або там смайлики надсилати, то я вам буду дуже вдячна. І що відбулося? Першими про цю новину, про те, що Верховна Рада це заборонила, повідомили народні депутати в себе в соцмережах, тобто на Фейсбуці. Чому вони це зробили? Не тому, що це їхня робота, а тому, щоб нагадати про себе, щоб люди їх читали, щоб вони інформацію з перших джерел дуже швидко повідомляють. Тобто те, що робили раніше ми, журналісти, від нас забрали інші люди. Що ми можемо робити в цій ситуації? Що може давати суспільству журналіст? Якщо ми підемо за Майклом Парксом, це колишній екс-редактор Los Angeles Times, він також отримував Пулітцерівську премію. Взагалі тривали такі достатньо довгі дискусії стосовно того, як нам перевигадати журналістику, в чому її цінність, як відрізнити. І можна структурувати, чим цінна журналістика для суспільства. Що би мав робити журналіст? Перше – спостерігати за реальними фактами, подіями і ставити правильні запитання правильним людям. Що мається на увазі ставити правильні запитання правильним людям? Мається на увазі, що журналіст шукає фахових експертів, шукає тих, хто справді може пояснити, що відбувається, чому трапилось так або так. Тобто виходить, що журналіст мусить йти в глибину. Журналісту недостатньо просто повідомити про те, що відбулося. Якщо, умовно кажучи, ми вертаємось до теми з поліетиленовими мішечками, то дуже багато журналістів різних видань мали би пояснити, а як це вплине на тих, хто там, не знаю, продає на ринках, а як це вплине на супермаркети, а куди взагалі ці всі мішечки зникнуть, чи коли це буде, чи, можливо, хтось ще заветує цей закон. Тобто ми розуміємо, знаєте, ця інформація для нас, це зараз як метро, і в тому метро є різні гілки. На яку гілку ми хочемо повести свого читача, куди ми його хочемо пересадити. З одного боку, ми дуже швидко йому хочемо дати інформацію, з іншого боку, ми хочемо йому пояснити, що це означає. І далі ми йдемо до другого пункту – це розуміння спостережень і відповідей у різному контексті. Як це може впливати? На що це може впливати? Чи хтось від цього виграє чи втратить? Тут можна навіть подумати, як різні видання різних форматів можуть про це писати. Хто виробляє ці мішечки, так? Можна поїхати на завод і зробити репортаж, де виробляють ці мішечки, і сказати, що там, наприклад, я не знаю, працює 300 людей, і всі вони втратять роботу. Або що вони швиденько перегрупуються і будуть робити паперові мішечки. І третє – це пояснення того, що ви знайшли. До цього всього ми можемо, це все ми можемо дуже коротко підсумувати, що далі продовжує робити журналіст. Він збирає дані, тобто інформування це роблять всі, ми за цим не женемось, але ми збираємо дані, ми їх інтерпретуємо і ми про це розповідаємо. Довкола цього крутиться журналістика. І у цьому всьому зараз є такий новий формат, як журналістика рішень. На вашу думку, в чому ключова суть журналістики рішень? Я бачу тут Андрія, або кого я ще тут бачу, кого б я могла запитати. Може, Святослав вам скаже, навіщо нам взагалі журналістика рішень і в чому її суть?
Чесно кажучи, вперше чую про журналістику рішень, тому важко якось здогадуватись. Добре. Андрій? Так, Андрій або нас не чує. Відбувається інтерпретація діяльності. Відбувається інтерпретація діяльності якоїсь і розповідається чиясь історія про якусь діяльність і позитивний вихід. І тобто це інтерпретація позитивного виходу утворюється в наслідок, який ти можеш показати, представити соціуму, суспільству, як можна вирішити якусь проблему, дилему або конфлікт на прикладі якогось вже пройденого досвіду іншими людьми, іншими. Чи коректно буде, якщо я підсумую, що ви маєте на увазі, що ми можемо розповісти успішний кейс? Не так, формально це так, да, десь так. Та. Угу. Тобто ми можемо, як приклад журналістики рішення, розповісти чийсь успішний кейс. Умовно кажучи, якщо школи перейшли на онлайн-навчання, почався карантин, локдаун, і школи перейшли на онлайн-навчання. Як про це можна розповісти? Можна розповісти, що це проблема, там хтось не навчений, а можна знайти вчительку, яка, наприклад, прекрасно володіє, я не знаю, Microsoft Teams чи якоюсь іншою програмою, або розповісти про те, які вона ще особливості використовує. Мені здається, що ми навіть писали розповідь історію такої вчительки, яка своїм учням, щоб їм було легше адаптуватись до таких онлайн-навчань, вона їм давала такі домашні завдання: спечіть з батьками печиво, там зробіть дві вправи з математики і спечіть печиво, зробіть дві вправи з української і посадіть вазонок. І вона розповідає, що вона це робила для того, щоб учні, яким важко було одразу перемкнутися на це онлайн-навчання, щоб вони знімали оцю з себе стресовий стан і щоб трохи перемикались. І, наприклад, цей матеріал, я знаю, який був опублікований, він мав неймовірну кількість переглядів, і очевидно, що це було якесь рішення, яке запропонувала ця вчителька, і це рішення було прикладом для інших педагогів чи для інших батьків, які могли цим скористатися. Що нам дає журналістика рішень? Коли ми пишемо про рішення, то ми маємо якби повнішу картину про суспільство. Якщо ми, наприклад, згадаємо, як раніше будувалася журналістика, вона будувалась на 5С. Можливо, тут є ті, хто знається, там був сміх, стрес, скандал, смерть і таке інше. І ще завжди казали одне Г – це гроші. Так? Тобто це все дуже сенситивні теми, які зачіпали емоції людей. Таким чином, до речі, працює ТСН, якщо ви пам'ятаєте, можливо, ви не знаю, дивитесь, не дивитесь телебачення, але їхнє ключове таке мото – ТСН вражає. Тобто ми зачіпаємо все те, на що реагують ваші емоції, на що ви реагуєте. Дуже часто, наприклад, телебачення, воно побудоване довкола таких вражаючих явищ, довкола скандалів. І якщо прослідковувати, як може бути побудована ефірна сітка на телебаченні, новинна, так? Новини, то спочатку вам розповідають про якийсь там землетрус, потім вам про якісь скандали розповідають, а в кінці вам показують маленького песика, це теж емоція, але щоб викликати позитив. Коли ви показуєте рішення, намагаєтесь його знайти, то ви не висмикуєте ці скандали чи такі якісь надзвичайні ситуації. Ви показуєте, що є якась проблема, і хтось вже дійшов до того, щоб знайти рішення для вирішення цієї проблеми. Журналістика рішень забезпечує зв'язок з аудиторією. Що б ми не писали, що б ми не знімали, чи які б подкасти ми не робили, ми завжди маємо дуже чітко знати, для кого ми це робимо. То наша аудиторія. Чи це подкасти для молодих людей там віком 20 років, чи це аналітична програма в якомусь діловому виданні, ми завжди собі уявляємо,
з ким ми говоримо чи для кого ми пишемо. Журналістика рішень, як з цим прикладом, про який я говорила про вчительку, так, вона якби допомагає читачеві чи глядачеві зрозуміти, що є така проблема, і хтось же її почав вирішувати. Це, в принципі, приблизно те саме, що часом є в соцмережах, коли хтось каже, я ділюсь своїм інсайтом. Так? Я от, мене було, я мав бажання кудись там полетіти, але зараз ці кордони закриті, але я скористався таким, і мені вдалося. Це завжди дуже гарно читається. Це створює додану вартість. Бо що зараз відбувається з журналістикою? Дуже і дуже багато всюди інформації, і часто інформація, вона повторюється в різних виданнях. Ви можете ту саму новину читати в різних виданнях, і ви вже якби не розумієте, то в чому ж тоді цінні журналісти, або чому я маю вчитись 2 роки чи 5 років, щоб потім піти писати просто звичайні інформації? Ні, ви можете брати глибше, ви можете досліджувати певну тему, або ви можете створювати матеріали в форматі журналістики рішень. І ця журналістика рішень, вона додає силу журналісту. Він, завдяки тому, що ти глибоко підбираєшся до певної теми, ти можеш впливати на те, що відбувається. Ви, напевне, знаєте, що журналістику завжди називали, що це четверта влада. Раніше це була четверта влада, бо вона могла про все повідомляти. Чи про когось, чи про щось. Зараз успішний журналіст той, який може впливати на чиюсь думку, на думку тих, хто голосує, на думку тих, хто приймає рішення, на думку тих, хто купує, на думку тих, ну, хто читає. Журналістика рішень, ви трохи довше працюєте з цими матеріалами, неможливо це зробити дуже швидко, тому ваші матеріали, чи це відео, чи це аудіо, чи це текст, вони є глибші за змістом. Відповідно, ви розумієте, що ви робите глибші матеріали, більше навіть до аналітики, ніж просто там якийсь рерайт, що також трапляється в журналістиці. Як взагалі побудована журналістика рішень, якби ви починали в ній працювати? Перший приклад – це те, про що ми вже говорили. Це рішення, які вже працюють. А друге – це пошук журналістом рішень. Перший приклад, він, звичайно, набагато простіший. Тобто хтось вигадав, як в час, умовно кажучи, є карантин, підприємці почали, ресторатори, наприклад, починають доставляти їжу і роблять акцент на доставці для того, щоб вижив їхній бізнес. Це рішення, яке хтось придумав, ви про це розповідаєте, інші теж це роблять. Але що таке пошук журналістом рішень? Чи може сам журналіст шукати якісь рішення? Які ваші думки? Я бачу, що в нас тут ще хтось додався. Наприклад, я бачу удачу. Які ваші думки? Чи може журналіст сам шукати рішення? Ну, звичайно, що може. Тобто це варіант, коли він спілкується з якимись експертами, обговорює існуючі варіанти і при цьому пропонує як варіант щось нове. Як можливість поєднання існуючих якихось практик, або щось абсолютно нове, як якийсь інсайт, який може бути теорією, можна в цьому ж самому матеріалі апробовувати, перевіряти, обговорювати. Тобто, я думаю, що це цілком можлива ситуація, і такі, ну, тобто, очевидно, що такі приклади є, мені зараз просто на думку нічого не спадає. Перевіряти щось на собі, знову ж таки, так? Тобто це теж будуть рішення вже журналіста, вже автора. Дякую, так, справді. Насправді цей шлях є достатньо складним, щоб журналіст сам шукав ці рішення, бо, наприклад, щоб щось запропонувати,
то треба витратити дуже багато часу або дуже в цьому розумітись. Тобто, умовно кажучи, якщо ви пишете про медицину, то ви, очевидно, коли ви будете спиратись просто на якісь дослідження і про це писати, то складно, щоб це було тільки ваше рішення, так? Щоб ви самі запропонували. Бо в практичних реаліях може щось змінюватись і бути по-іншому. Я хотіла вам розказати один такий приклад, який ми спробували в нашій редакції. Це, власне, про пошук, пошукати рішення. Був такий випадок, це, здається, був 2015 рік, зрештою, це не важливо. На пішохідному переході водій збив школяра. Коли трапляються такі новини, такі надзвичайні ситуації, як правило, видання рясніють інформацію, там водій збив школяра на пішохідному переході, і, в принципі, здебільшого це якби вже повна інформація. Я пригадую, що ми про це не писали, ми в твоєму місті. Твоє місто – це локальний медіахаб у Львові, в нас є інтернет-телебачення, сайт і дискусійна платформа. Ми тоді не писали просто про те, що водій збив школяра, а почали задавати собі запитання. Як так? Дитина йшла на пішохідному переході, водій їхав з невисокою швидкістю, чому він його збив? І в нас вийшов такий матеріал, на який ми витратили трохи більше часу, ніж журналісти, які про це поставили новини. Ми з'ясували, коли там зайшло сонце. Ми з'ясували, з якою швидкістю їхав водій, чи достатньо там дорожніх знаків. І висновок наш, коли ми опитали водіїв, коли ми опитали людину, яка вчить водію, ми дійшли до того, що це дуже погано освітлений пішохідний перехід. І навіть попри те, що всі дотримувались правил, цей водій збив цього школяра. Після того ми написали цей матеріал і провели дискусію. Тобто ми зібрали стейкхолдерів, з активістів, чиновників, поліції. Я не пригадую, чи це вже була тоді патрульна поліція, але представників з поліції. І ми говорили про те, що виявляється в місті дуже багато неосвітлених пішохідних переходів. І ввечері, коли в нас, наприклад, люди йдуть в темному одязі, немає цих світловідбивних елементів на одязі, так? Що це насправді велика проблема. І зрештою, імпакт нашого матеріалу і цієї дискусії був в тому, що в 2015-му у Львові вперше підсвітили пішохідний перехід. Оскільки ми зібрали за одним столом дуже різних стейкхолдерів, тобто людей, які приймають рішення, то зрештою десь, не знаю, можливо через рік, можливо через півроку в місті було прийнято програму про підсвітлення різних пішохідних переходів. Тобто на це були виділені гроші з бюджету. І це і був такий приклад журналістики рішень. Тобто тут ми не показували, чи є рішення, що хтось вже це зробив. Тут ми показували, просто комплексно підійшли до цієї проблеми. Оця така схема, що спершу ти ніби, пам'ятаєте, на початку я казала, ставити правильні запитання правильним людям. Я пам'ятаю, що навіть ми телефонували в Львівську обсерваторію, щоб вони нам сказали, дійсно, а коли там сонце сідає, а коли освітлення вмикають, навіть ліхтарі. Тобто такий ніби простий приклад, він спричинив величезну зміну в місті. Другим прикладом, яким я хочу поділитись, з твого міста також, бо виявляється, що журналістику рішень ми вже працюємо не перший рік, і вона в нас дуже успішно функціонує. Це була дискусія про пологові будинки в місті. Ми мали таку гіпотезу, що не всі будинки функціонують добре, тобто, що там є якась проблема. Як правило, якщо ми беремо просто на загал журналістику, ми кажемо, в цьому пологовому все погано, там немає гарячої води, погані ліжка і таке інше. Ось тут, якщо ви бачите, а ви бачите мій екран?
Так, так, бачу. Так, все гаразд. Отут ви бачите, це була дискусія. На цю дискусію ми теж зібрали дуже різних людей, там і керівники, і активісти. Оце батько дитини, яка загинула під час пологів. Оце зараз заступниця міністра охорони здоров'я, тоді керівниця охорони здоров'я облдержадміністрації. І що найважливіше, ми туди запросили активісток, це Наталя Міхнова, і вони розказали, які є проблеми, і що найважливіше, вони запропонували, що можна змінити. Я дуже добре пам'ятаю цю дискусію, коли ви починаєте, ви бачите якусь проблему, як журналіст звертаєтесь до чиновників, а вони вам кажуть, ну, недостатньо коштів, або ми працюємо, або в нас все нормально. На своїх дискусіях ми запровадили такий вступ, ми завжди казали, давайте не говорити про проблему, а про те, як цю проблему можна вирішити. Отут, на місці, локальному, у Львові, не в міністерстві, не там десь далеко. І коли нам почали чиновники говорити, та в нас все окей, в нас все прекрасно, знаєте, що ми зробили? Ми включили на зв'язок по скайпу директора з польського пологового будинку, куди їздять народжувати львів'янки. І він розповів насправді, що туди, тобто наші чиновники вже не мали що сказати, бо вони якби отримали всю цю статистику. І що дуже важливо, в журналістиці рішень, коли ти хочеш вирішити якусь проблему, яка тебе, наприклад, болить, або яку ти бачиш, не перейти у цю межу і не стати громадським активістом. Бо ви все ж таки журналісти. Ви можете сказати, є така проблема, її можна вирішити справді, як казала Одар, так або так, але не бути самим громадським активістом. В цій темі з пологовими будинками нам дуже пощастило, бо тут були дуже активні люди, дуже активні мами, які от прям погрупували, що їм не підходить. І що важливо після цієї дискусії, після наших сюжетів, після цих пропозицій, цих активістів, в одному з пологових, уявляєте, 21 століття, увімкнули гарячу воду не по годину, не з графіком, а просто цілодобово, там замінили ліжка, довезли нові матраци. Оце такі приклади журналістики рішень, які можна називати як приклад перемоги. В нас в редакції, де ми вже достатньо довго спеціалізуємося на цій журналістиці рішень, кожен журналіст має таке слово як імпорт, тобто вплив, який ми маємо на те чи інше рішення. Якщо ми говоримо про журналістику рішень, то, звичайно, що це не є щось таке, що використовують, там, що використовують насправді недавно, але недавно, це буквально пару років тому, журналістика рішень стає все популярнішою і популярнішою. Я тут маю для вас декілька прикладів, як журналістику рішень працює The Guardian, як журналістику рішень працює BBC і New York Times. Якщо вам цікаво, можу щось включити. Зараз давайте спробуємо відкрити BBC. Тільки одразу ж скажете, чи вам буде добре чути. Так, це у нас буде реклама. Це добре.
When there were no trees, the wind used to dig up and erode the soil, but it is more protected now. The leaves provide compost and the canopy increases the humidity of the environment and offers some shade, so there is less need for a lot of watering. Before, there was widespread drought and hunger here. Then the tree planting took place and then a garden for the women to grow crops. It has really helped the people. Now we have 200 women working on it and they are being paid well. Before, people used to migrate, but nowadays they just follow the line of the Great Green Wall for jobs. They no longer leave. Before we didn't have any work, but now we have jobs, and economically it's good. The Great Green Wall is very useful to us, because we grow many vegetables, and now we can buy produce more cheaply. I want to continue to work and for our kids to work on the Great Green Wall so that they can make a future for themselves. Тож, цей приклад показує, що журналістика рішень може подаватись в різних форматах. Це може бути текст, це може бути відео. На BBC також є подкасти. Тобто найрізноманітніші жанри, які ми маємо, журналістика рішень – це про сенси, це про зміст в першу чергу. І це про імпакт. Так, ми говорили про те, що може бути два шляхи, якими може бути подана журналістика рішень. Це приклад, отак як ми бачимо тут на BBC, так, нам розповідають історію про щось, що зроблено, що відбувається. Або такий приклад, який я вам розповідала про цей пішохідний перехід чи про ці пологові. В нас насправді було дуже багато таких дискусій, які ми проводили, які потім закінчились успішним впливом на місто. Насправді, до речі, на локальному рівні, і про це говорять навіть міжнародні дослідники, журналістику рішень набагато легше впроваджувати. Бо коли ти на локальному рівні, ти дуже добре бачиш проблеми містечка, чи там міста, чи селища, в якому ти живеш. І ти можеш задавати собі запитання, а як це можна змінити? А хто це може змінити? А що для цього треба? З чого почати працювати над темою і робити цю журналістику рішень? Насамперед, це, звичайно, визначити проблему або знайти приклад. В мене до вас є таке прохання. Якби ми починали писати про якусь тематику, давайте на прикладі певної теми пропрацюємо, як би ми, яку з гілок метро ми б розвивали. Можливо, у когось є ідея, про що хотілося б написати, що ви зараз бачите за вікном, не про те, про що там пишуться в мережах, що відбувається в ваших днях і те, що вас зачіпає, те, що може стати темою для матеріалу на прикладі журналістики рішень. Я буду називати тих, кого я бачу, бо читаю чиї імена, а хто зможе, то прошу відгукнутися. Галя Олексин.
Так. Макар, Одарка, хто б з вас хотів? Просто запропонувати тему, щоб ми спільно над нею попрацювали. Я не знаю, наскільки це актуально буде для загалу, але для мене дуже актуальна мамська тема в плані, ну, тобто, недоступності міста для батьків з дитиною. Ці височенні бордюри, ця відсутність ліфтів і оця, от, ну, тобто, це як це не інклюзивність міського простору, так? І це стосується як мам з дітьми, так і людей на інвалідних візках. І, ну, це така ніби глобальна тема, та доступності міського простору. Угу. Так, це справді глобальна тема, її не дуже так легко вирішити, очевидно, за одним разом. Але чи ми, наприклад, могли би її трохи звузити, хоча б спочатку географічно? Про яке ми говоримо, містечко або місто? Або... Ну, нехай це буде Львів. Добре, нехай це буде Львів. Де ви найбільше бачите цю проблему? Ну, нехай це буде вокзал залізничний, та? Де вибратись на перон, угу. З візочком і з валізою це, ну, це проблема. Це проблема. Дивіться, якщо ми беремо вокзал, насправді, коли ми дуже чітко окреслюємо межі, то ми вже тут можемо працювати. Як би ви розпрацьовували цю історію? Що б ви насамперед хотіли показати? Чи ви б робили так, як ми, наприклад, в твоєму місті дискусію, чи ви б брали якийсь інший формат? Формат подкасту чи формат відеоісторії? Як на вашу думку? А ніхто би не хотів більше долучитися? Ну, ви знаєте, я нікого не бачу, і я не знаю, от я бачу, кого я бачу. Галю, я вже запрошувала Галину, Міра. Кліус. Ви можете до нас долучитись? Допомогти пропрацювати цю тему? Ну, окей, добре. Тобто я би починала, напевно, якусь дискусію, тобто, щоб це підвести до якоїсь дискусії, але для цього, щоб була якась база, тобто це подивитися на приклади, як це працює в цивілізованих містах, та, там, я не знаю, якихось ближніх європейських столицях, як це організовано в Братиславі, Варшаві, Празі, Будапешті, поспілкуватися з представниками саме безпосередньо Укрзалізниці, тому що, ну, в мене є така тиха підозра, що десь є якісь ДБН, які би мали це передбачати, якісь норми, яких передбачений ліфт, якщо вони є, то чому їх не дотримуються. Крім того, таким варіантом якогось репортажу для цього це могла би бути якесь коротесеньке відео безпосередньо з вокзалу перед від'їздом поїзда, як пасажири дають собі раду для того, щоб це побачити на практиці, як це виглядає, і поспілкуватися з людьми, які цю проблему долають сходинка за сходинкою, умовно кажучи. Mm-hmm. І після того пробувала би зібрати максимально широке коло зацікавлених осіб, ну, тобто серед, я не знаю, львівських урбаністів, представників міської влади, якісь, я не знаю, мамські групи, які, я точно, тобто я насправді не знаю, чи є у Львові, але в Києві є група, яка називається «Київ доступний для батьків», і вони проводять там зустрічі, зокрема, от недавно була зустріч з представниками Борисполя на тему доступності. І крім того, це люди з інвалідністю, бо це теж ще одна, ну, ніби проблема для них та сама, вони не можуть добратися, але для них це ще більш ускладнено, тому що якщо мама там, умовно кажучи, може когось попросити взяти валізку з дитиною, вийти і потім повернутися за візочком, то людина, яка на візочку сама, для неї це ще складніше. І це мало би бути якесь відкрите обговорення, де би люди могли якось презентувати своє бачення і скласти якийсь перелік вимог, так, до залізниці, до керівництва Львівського вокзалу.
Дякую. Це дуже насправді хороший розбір цієї теми. Скажу вам, що в журналістиці рішень так часто є, що людей щось зачіпає, так? І вони працюють з тими темами, які в першу чергу їх зачіпають. І тоді дуже класно з цією темою працювати, бо ти вже якби для себе в ній розібрався. А коли ти вже розібрався для себе і залучивши ще експертів, ти можеш з нею працювати глибше і далі. Насправді тут дуже важлива ця дискусія, бо просто показати, ця проблема існує вже енну кількість років. Так? Енну кількість років, люди тягнуть на собі валізи, дітей, собак і таке інше. І в принципі про це всі знають. Оця наша дискусійна платформа, ми її робили багато разів, ці дискусії. І ми переконали, що коли люди сходяться в спільну кімнату за спільний стіл, вони починають знаходити це рішення. Наприклад, я зараз розкажу про приклад найостанніший. Якщо ви є там з більших таких міст, де є зараз електросамокати, то ви, очевидно, спостерігаєте цю проблему з тим, що електросамокати, вони не дуже врегульовані, кожен їздить як хоче, там тобі по ногах і таке інше, люди не знають правил, це ніби ще не є транспортний засіб, тому ці правила на них не розповсюджуються. Ну і ми теж так декілька разів про це писали, і не тільки ми, багато видань пишуть, там електросамокат, хтось травмував, але намагались зробити з чиновником інтерв'ю. Він каже, в нас все не врегульовано, в законодавстві не передбачено, ми нічого зробити не можемо. І це якби виглядає як замкнуте коло, так як от зараз виглядає з залізницею, бо начебто залізниця знає, всі знають, але ніхто нічого не робить. Але коли ми зробили дискусію і запросили представників цих операторів, хто має ці електросамокати, і коли ми запросили чиновників від міста, то виявили, що ті підприємства, які заходили своїми електросамокатами, вони казали місту, давайте напрацюємо спільні правила, як можна пересуватись містом на електросамокат. Тобто ми про це додуматись і здогадатись самі ніяк не можемо. А оці такі дискусії, вони якби виводять твоє розуміння теми і твою гіпотезу на зовсім інший рівень. І імпактом, так, і результатом цієї дискусії було те, що публічно, в прямому ефірі, представники від цих електросамокатів і чиновники домовились створити комісію і в межах міста створити певні правила для того, щоб люди менше травмували один одного цими електросамокатами. Бо це справді у Львові це проблема. Я не знаю, з яких ви міст, на жаль, але у Львові є сам проблема, я підозрюю в інших містах, де є ці електросамокати також. Тому, очевидно, так, тут треба було б працювати з залізницею і треба було б працювати з містом, з тим, щоб шукати рішення конкретно для, бодай для одного вокзалу в місті. Не завжди рішення, які є за кордоном, підходять для українських реалій. Бо в нас все закінчується тим, що в нас інше законодавство або немає грошей. Це два пункти, про які дуже часто чиновники кажуть, звичайно, громадський транспорт в Литві, він прекрасний, а наш громадський транспорт такий, як є. Що ще дуже класно ви сказали, і це правда так, це шукати активістів, яких ця тема болить, і які цю тему не полишають. Бо в випадку з пологовими, знаєте, як було, в прямому ефірі пообіцяли вимкнути гарячу воду, потім на разі всім телефонували і казали, а ви вимкнули гарячу воду, давайте ми напишемо прекрасну новину, що нарешті вимкнули гарячу воду. Так? А потім ще ці активістки, які писали всю цю петицію, вони ходили інспектувати, чи справді там це все обмикнули, чи привезли ліжка. І тобто вони познайомились під час дискусії з керівником цього пологового, і він, принаймні на камеру, він казав, дякую, що ви озвучуєте, що в нас є таке, і що можна зробити ось так. Тобто людина про це якби ніколи не думала. І це те, про що ми говорили раніше, що ти якби маєш краще розуміння суспільства, і те, про що я скажу, що журналіст розуміє, що його праця не є беззмістовною, так? Він не просто переписує якісь інформаційні приводи. Тому журналістика рішень насправді зараз є дуже популярною.
в різних країнах і в Україні також. В Україні навіть є видання, до речі, яке каже, що воно є перше видання журналістики рішень. Зараз я вам скажу, як воно називається, це видання. Рубрика, бо, мабуть, хтось вже і чув. Ось є це видання. Бачите, вони кажуть, що вони медіа рішень, і все, що в них, що вони пишуть, це про певні рішення. От вони тут, це їхній один з найпопулярніших матеріалів, за словами їхньої редакторки. Це про якраз про дистанційне навчання і про те, хто як це організовує. Тобто тут вони показували рішення, яке вже хтось впроваджував. Я хотіла вам показати про нашу дискусійну ще платформу, яка для нас самих стала відкриттям, що людям що люди насправді потребують цих рішень, і що вони їм необхідні, і що в них тоді з'являється знову довіра до медій. Ми свого часу з цим це відео показували в Європарламенті. Так, це буде реклама, перепрошую. Зараз ми її пропустимо. Зараз можливість створення таких дискусійних круглих столів свідчить про інтерес до міста і до його розвитку. Такі зустрічі проводяться, є цікавими для міста, для його мешканців. Більше 400 учасників, 42 дискусійні зустрічі та 100 годин прямого ефіру у 2016 році. Тут обговорюють найактуальніші та найважливіші проблеми сучасного Львова та спільно шукають ефективні рішення. Ви стали таким медіаресурсом для, я би сказала, нових людей, які не просто скаржаться на країну чи на мерію, які готові долучитися до вирішення цих проблем, а не тільки скаржитися. І я думаю, це найголовніше, що вам вдалося досягнути в цьому році. Депутати, чиновники, бізнесмени, члени громадських організацій та звичайні львів'яни. Ми залучаємо усіх заради спільної участі у творенні комфортного міста. Тут є можливість і аудиторії твого міста також долучатися з пропозиціями, з критикою, зауваженнями, з питаннями. Діяльність твого міста – це не просто висвітлення проблеми, це пошук рішень. Дискусійна платформа твого міста дає дуже часто відповіді на запитання, що робити. Це дуже добре. Сучасний, якісний інструмент пошуку рішень різним проблемам, які турбують мешканці Львова. Що важливо, що неї незалежно. Тобто будь-яка людина, яка має свою думку, може прийти взяти участь в цій дискусійній платформі. Багато рішень, які знаходились під час цих дискусій, вже або втілені, які були такі швидкі, або в процесі втілення. Дуже добре, що залучаються експерти, професійні люди в своїх галузях, в своїх напрямках, яких цікавлять соціальні проблеми і які багато роблять для їх вирішення. Річ, яка мені надзвичайно подобається в дискусійній платформі, це те, що вона дає можливість думати не про сьогоднішнє, про завтрашнє. І вона дає можливість закладати основи формування розвитку міста на перспективу більшу, ніж сьогоднішній день. Дискусійна платформа, організована медіахабом «Твоє місто ТВ» – це головний майданчик Львова для обговорень і, найголовніше, для пошуку конкретних рішень. Ми створили платформу, де мешканці міста можуть по-справжньому впливати на рішення місцевої влади і контролювати процеси в місті. Ми пропонуємо відкритий, щирий і конструктивний діалог між владою та громадою заради спільних рішень. І ми вже тішимося тими першими результатами, яких вдалося досягти в 2016 році. Нас підтримує громада, і ми працюємо для громади. Твоє місто – головна дискусійна платформа Львова. Отож, це коротко про журналістику рішень. Звичайно, можна було більше вам розповідати про іноземні приклади, але багато з цього ми робили в редакції, я ще з редакторкою, і можу вам безпосередньо розказати, як це в нас відбувалось, який це давало імпакт. Про журналістику рішень ті, хто прийдуть вчитись, будуть чути більше, і будуть більше вчитись в школі журналістики і комунікацій.
В школі журналістики і комунікації ми будемо вчитись робити таке відео, як на BBC ви бачили. Ми будемо робити і репортажі, і тексти писати, і подкасти робити. Тому це для вас така додаткова можливість повірити в те, що журналістика справді є впливовою, і попри те, що зараз кожен має ці інструменти повідомляти, ми завжди можемо робити щось по-іншому. І, можливо, навіть вам в школі журналістики і комунікації вдасться знайти якийсь свій новий формат, як ми свого часу дійшли до цієї дискусії, не дивившись на якісь інші західні приклади, а виходячи з того, що потребує аудиторія, оскільки ми локальні медіа і ми дуже сенситивні до своєї аудиторії, ми її зустрічаємо на каві, ми перетинаємось з нею в інших місцях і ми працюємо для аудиторії. Тому це для вас також можливість пошуку нових форматів. Я роблю такий завершальний спіч з тим, що швидше за все запитань не буде, тому це ніби такий якби наш підсумок, але все ж таки, якби хтось хотів запитання, то є ще пару хвилин. Мабуть, запитань таки не буде, то нагадаю, що в нас ще буде остання така майстерка, вона буде в четвер. Детальнішу інформацію ви отримаєте в телеграм-каналі, хто є підписаний на цей наш телеграм-канал. Якщо когось немає, то напишіть, ми вас туди додамо. Друзі, тоді я би хотів найперше подякувати вам за вашу присутність і також включення в цю лекцію та діалог з пані Світланою. І хотів би рівно ж пригадати, що ми мали можливість попрацювати годину часу з пані Світланою Жоб'юк, шеф-редактором медіахабу «Твоє місто», практикуючою журналісткою, керівницею програми журналістики у школі журналістики та комунікацій, і говорили про журналістику рішень. Я сподіваюся, що лекція, яку ви сьогодні прослухали, мала можливість надихнути вас трохи більше до того, що все ж таки інформація впливає, і незважаючи на інформаційний овердоз, який ми маємо щоденно, все одно не тільки сухі факти, але рішення, які пропонуються експертами, можуть вплинути на суспільство, можуть вплинути на порядок денний і запустити трохи іншу адженду, яку ми маємо на загал. Я дуже дякую ще раз всім вам і хотів би пригадати, що в четвер ми матимемо останню зустріч в рамках лекцій від наших постійних викладачів школи з професором Борисом Потятинником, який є доктором наук, і поговоримо трохи про як Захід рятує і буде рятувати журналістику, бо дуже часто, якби зараз говориться про якусь смерть журналістики як такої, але, зокрема, ми в школі не говоримо про смерть, бо це якби трошки бздура, але радше про перехід на модернізацію, вдосконалення і перехід до нової журналістики, яка, власне, пропонує рішення, яка впливає на порядок денний зміни, яка, зрештою, є не тільки універсальною, але і вмішує в собі велику кількість компетенцій. Тому, якщо ви цікавитесь вступом на будь-яку із наших програм, чи то журналістику, чи медіакомунікації, можете контактувати з нами через емейли, які ви отримаєте, зрештою, в постійній розсилці. Також я попрошу, щоб наш менеджер з комунікації Микола Мотрук, ви бачите його під закритим логотипчиком школи, зараз надіслав також вам додаткові контакти для наших керівників, керівниць програм, для кращого знайомлення із програмами і тим, чим ми тут займаємося. Я дуже дякую вам, бажаю вам Богом благословеного вечора і до зустрічі в четвер.